справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю, це Тернопільська погода, і я Христина Коваль. 20 лютого погоду нашим пращурам передбачало сонце та хмари. Якщо сонце заходить червоно, буде холодне літо. А якщо хмари високо, буде сприятлива погода. Все ж якою буде погода 20 лютого у Тернополі та області, розкажуть тернополяни. Прогноз погоди на 20 лютого. По області. Мінлива хмарність, без опадів. На дорогах ожеледиться. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний, 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі, 6-11 морозу. Вдень від 4 морозу до 1 тепла. Місто – мінлива хмарність, без опадів, на дорогах ожеледиться, вночі та вранці слабкий туман, температура повітря вночі 9-11 морозу, вдень 0-2 морозу, видимість в тумані 600-900 метрів. Цього лютого стало для нас назавжди пам'ятним днем – Днем Героїв Небесної Сотні. Однак сьогодні варто згадати про тих, хто віддав своє життя за рідну країну. І згадувати постійно. Завжди. Ці події багато що прояснили, відкрили людям очі. Якщо правильно скористатися цим досвідом, ми справді можемо побудувати процвітаючу державу. На цьому все. Це була Тернопільська погода. Зустрінемось на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.